Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звуть Борис, і я навчатиму вас грі сьогодні. Сьогодні ми продовжимо розглядати способи атаки та матування короля суперника. Минулого разу я познайомив вас з поняттям хісі, ситуації, у якій королю суперника наступним ходом неминуче буде оголошено цуме. Сьогодні ми продовжимо розглядати це поняття. Звернемося до даної позиції. Зараз хід атакуючої сторони. Вона має перетворного пішака та кіна на полі 6-2, а також двох золотих генералів. Треба найкращим чином проатакувати короля суперника. Певно, ви вже здогадалися, що вкидання золотих генералів з серії шахів, скажімо, на поле 5-2, ні до чого не призведе. Король суперника зможе відступити на відкритий простір. Подальше вкидання генералів на поле 4-2 теж не призводить до успіху. Король суперника остаточно втікає на простір. Атакувати його тепер немає жодної можливості. А атакуюча сторона витратила всі фігури. Отже, кращий спосіб атаки полягає в тому, щоб відрізати шлях до втечі. Якщо сторона, що атакує, вкине золотого генерала на поле 2-2, то вона цим ходом не оголошує шах королю суперника. Але при цьому наступним ходом король суперника неминуче отримує мат, а це позиція хіс. Давайте розглянемо, чому це так. Наступним ходом атакуюча сторона загрожує виставити золотого генерала на одне з чотирьох полів. 3-1, 3-2, 5-1. 5-2. Будь-який з таких кидань – це мат. Король суперника не може втекти від цього мату. Якщо він зробить хід на поле 4-2, він все одно отримує мат на одному з цих полів, оскільки відступ через гору йому заблокований власними фігурами – шаками. Фігура, яка б захистила його від такого мату на усіх чотирьох полях, також немає. Єдиний шанс, щоб врятуватися від мату, це побити якоюсь з фігур одного золотих генералів. Або на виставленому полем 2-2, або перетвореному шака то кине на полі 6-2. Оскільки у цій позиції такої фігури немає, це хіс. Дана форма може також зустрітися у реальних партіях. Розглянемо приклад. Це фрагмент позиції з однієї з реальних партій. Зараз хід атакуючої сторони. У цей момент атакуюча сторона вирішила пожертвувати тугу на полі 4-1 і взяла золотого генерала та перетворила, водночас оголосивши шах королю суперника. Верхній стороні не сподобалася перспектива
відступити, королем, задарма віддавши золото в руку. А тому вона вирішила цю туру захопити. Однак після цього атакуюча сторона зробила вкидання золота на поле 2-2. І утворилася форма, у якій наступ ходу королю суперника загрожує мат на одному з двох полів. Або після вкидання золота на поле 3-2, або після вкидання золота на поле 5-2. Водночас обидва ці полі захистити неможливо. Якщо, скажімо, срібний генерал зробить рух на мат, король суперника отримує мат на іншому полі. Єдиний шанс у реальній партії для порятунку короля полягав у тому, щоб або оголосити мат королю атакуючої сторони, або однією з фігур захопити одну з атакуючих фігур. Або золотого генерала на полі 2-2, або турбіна на полі 6-2. Стороні, що захищається, не вдалося зробити ні першої, ні другої дії. І невдовзі вона сталася. У наступних уроках ми продовжимо розглядати технічні прийом гри сьогодні.